Це та ситуація, яка пов'язана з постачанням природного газу бюджетним установам. Кількість пожеж на території області сталося 147 пожеж, значить, і в спорудах нежитлового приміщення 81, 41 спорудах житлового призначення. Внаслідок пожеж на території загинуло 8 осіб, постраждало 67, 3 людини врятовано. Загальна динаміка. Хочу звернути увагу, що у нас загальна кількість пожеж зменшилась на 24%, однак кількість загиблих людей збільшилась на 14% в порівнянні з минулим роком.